И буквально только что с Аркадием Бабченко встретился президент Украины. Петр Порошенко заявил, что эта операция помогла предотвратить более масштабный теракт, который спецслужбы Российской Федерации готовили на территории Украины. Он поблагодарил правоохранителей за четкую и слаженную работу. Бо атака на журналіста, атака, яка організована з території Російської Федерації, організатором якої була людина, яка володіє величезним арсеналом зброї, має можливості закладати схрони і організовувати терористичні акти по відношенню як більше 30 осіб, які були поставлені завдання організувати 30 терактів. Для чого це робиться? Для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Для того, щоб проказати неефективність влади. І, безумовно, для того, щоб вбити тих, кого Росія боїться найбільше. І я ще раз вітаю тебе від щирого серця, те, що на сьогоднішній день ця операція пройшла успішно, і ми не дали їм реалізувати цей сценарій. Ви знаєте, що я дав доручення голові Служби безпеки України організувати цілодобову охорону і вашу, і родини, бо Москва не заспокоїться. І в мене з цього приводу немає, як там саме, як і в тебе, немає жодних ілюзій. Але ми нарешті научились защищать страну. Мы постоянно проговаривали детали, каждые мелочи, все, работали, и люди работают. И вот они действительно достойны уважения. Я мелкая сошка, как было сказано этому товарищу в этом списке из 30 человек, я первый просто мелкая сошка, оно так и есть, а вот люди действительно работали. Вот за это я хотел бы сказать спасибо. Я хотел бы сказать спасибо Службе безопасности Украины, во-первых, за то, что... Ну и спасли мою жизнь, но это все-таки не столь важно, как то, что предотвратили более масштабный теракт.